Вітаю вас, шановні наші телеглядачі, вітаю вас особливо щиро і особливо сердечно, тому що програма наша, направду, дуже особлива. Сьогодні ми є гостями одного із наших найзнаменитіших земляків – подолян. Ми сьогодні гостимо у людини, яка живе із Поділлям у серці. Ми сьогодні гостимо у людини, яка з Богом і Україною в серці і любить свою Україну. Отже, сьогодні ми гостимо у першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України генерал-полковника Подільського українського військовика Михайла Володимировича Коваля. Про нього ви знаєте багато, читаєте в газетах і бачите на голубих екранах, але так, як сьогодні представить Михайла Володимировича наша програма, ну, розкриється він для вас ще більше прекрасною своєю українською суттю. І ви побачите і переконаєтеся зайвий раз, що Україна таки має справжніх героїв. І як добре, що один із них із Поділля. Народився у місті Ізяслові Хмельницької області, в сім'ї військовослужбовця. Закінчив 8 класів Ізяславської середньої школи номер 2 імені Миколи Островського. Поступив до Кам'янець-Подільського вищого військово-інженерно-командного училища, яке закінчив в 79-му році по фаху повітряно-десантна інженерно-саперна. Службу офіцерську почав в 104-й гвардійській повітряно-десантній дивізії міста Кіровабад, Азербайджанської ССР. Пройшов всі посади від командира взвода до командира 3-го парашютно-десантного батальйону 328-го гвардійського парашютно-десантного полку. Після кавказьких подій був переведений до містечка Хирів Львівської області. З посади командира бригади поступив до Національної академії оборони України, після закінчення якої був призначений начальником штабу 30-ї танкової дивізії міста Новоград-Волинський. Згодом був командиром призначений 30-ї танкової дивізії, отримав там військове звання генерал-майор. Був призначений на посаду начальника штабу першого заступника командуючого внутрішніми військами МВС України. Коли прикордонні війська стали Державною прикордонною службою, був першим заступником, директором департаменту персоналу. Після відомих подій, які сталися в Криму, а потім на Донбасі, був призначений виконуючим обов'язки міністра оборони України. І з посади міністра оборони України був призначений на посаду спочатку заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони, згодом першого заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони, яку до цієї пори обіймаю. Михайле Володимировичу, нашим шановним телеглядачам буде дуже цікаво дізнатися і про вашу наукову діяльність. Бо я не знаю, чи є ще в Україні генерал, кандидат історичних наук, який і знаходить час, ну, знаходив це абсолютно точно, написати прекрасні наукові роботи. Написав 10 книг. Перша книга – це «З неба в бій», яка присвячена всім повітряно-десантним операціям. Крім того, я написав семитомник про фортифікацію, де відкрив всі укріплені райони, які побудовані на теренах України. Зараз я працюю над книгою, враховуючи те, що відбувається на сході нашої держави, і те, що там йде потужне оборонне будівництво. Ну, до речі, я повинен сказати, що ці книги вони дали і також свій слід, тому що багато військових інженерів вони цими книгами користуються зараз при створенні потужних укріплень на сході нашої держави. І я якраз збираю матеріали, щоб, дай Бог здоров'я і жити, щоб ми потім описали і цей подвиг українського народу, який зараз ми бачимо в діях по створенню потужних укріплень на сході нашої держави. Михайле Володимировичу, ви на своєму
ще не зовсім довгому життєвому шляху зустрічалися, зустрічаєтеся і ще будете зустрічатися з різними верствами військового суспільства, дозвольте, я так скажу. Солдати, прапорщики, офіцери, курсанти, студенти, тепер от бійці нашого видимого фронту на Сході. Ви з ними співпрацюєте по службі, але я знаю, що вас вигідно вирізняє від сучасного генералітету розуміння важливості співпраці із громадськістю, із волонтерськими організаціями, із громадськими організаціями. Я дуже пишаюся тим, що я маю честь і мої бойові побратими з нашою українською спільнотою працювати. З волонтерами. Я дуже ціню ту роботу, яку проводить Хмельницька міська просвіта. Тому що я дуже добре пам'ятаю настрій курсантів Хмельницької академії прикордонної. І потім бачив вже дух цих молодих людей після того, як потужно попрацювала ця унікальна організація. Тому я дуже ціню і дуже надіюсь на велику допомогу, потужну допомогу таких організацій. Які події навчили вас і вплинули на вас, і от створили вас таким, яким ви є? Життя, воно кожну людину вчить. Я все життя вчився від хороших людей бути добрим, і як треба з людьми працювати, від поганих людей, як не треба з людьми працювати. Тобто я вчився від поганих і від хороших людей. І я впевнений, що це дало свої паростки, і воно потім в кінці кінців результат дало те, що ми маємо. Моє життя було багато подій. Я повинен сказати навіть про такий епізод, який мало знає хто в Україні, але ми з дружиною, із українською налаштованими патріотами лишили Хировську десантну бригаду на Україні. Це була подія знакова для мене. Тоді дружина, вона в таємній частині працювала, а я їй кажу: Тоня, давай сюди бойове знамена, давай всі грамоти Верховної Ради, давай всі керівні документи. Ми забрали це, вивезли в штат Прикарпатського округу. Тим самим ми, як кажуть, вирвали корінь, вирвали жезл у росіян, які цю бригаду хотіли вивезти з Хирова Львівської області на станцію Сінную під Енгельс. Держава зрозуміла, що у них є ще одна бригада, яка зараз на Сході толково воює. От такі приклади в моєму житті були і не раз. Можна бути солдатом на фронті, але не бути бійцем в житті. Скажіть, будь ласка, якого ворога ви намагаєтеся перемогти і перемагати в своєму житті? Я ніколи не створював собі ворогів, кажу вам відверто. Але є інше поняття, є поняття держава, є поняття присяга, є поняття офіцерська честь, є поняття того, що і генерали, і солдат, всі ми солдати української держави. І та людина, яка зазіхне на цю державу, от вона являється ворогом. Приклад Сходу, от він дуже яскравий приклад. Бог і Україна були, є і завжди будуть у вашому серці. Недаремно ж ви маєте орден Української православної церкви Київського патріархату, орден архістратига Михаїла, який вам вручив святіший патріарх Філарет. Але от один із українських поетів сказав такі дуже достойні і правильні слова. Немає дороги до храму, якщо храму немає в душі. Я знаю, що ви з усією своєю славною родиною, дружиною, синами, невістками і онуками відвідуєте, як вам уже Господь благословляє, церковні богослужіння. Але от дозвольте таке запитання. Коли ви прийшли до Бога? Може, хтось якоюсь подією вас до Бога навернув і допоміг вам побудувати храм у вашій душі? У моєму житті була така подія, коли я зрозумів, що нас ведуть по життю. Взагалі мене веде по життю і мій архістратиг Михаїл, ангел-охоронець, і я Господнє благословіння чувствую постійно. Але був такий випадок, коли
за місяць до відомої до події, про яку я вам розповім, мені приснилась мама, яка, на жаль, вже була, дивилась з неба на мої діяння. І вона приснилась, я стою над прірвою, вона каже, сядь на мішок, візьмись двома руками, закрий очі і вниз в цю прірву, і будеш живий. І через місяць ми попали в ситуацію, коли фактично на межі смерті були, ми були приперті до такої прірви, оточені ворогами. І мені раптом от почало голову буравити, не дивлячись на те, що злива куль була, буравити оце мамине слова, що сядь на мішок. А у нас були універсальні у ПДММ здорові мішки такі, універсальні, парашутно-десантні. Я командиру своєму сказав, що я попробую, а він каже, ти розіб'єшся. В горах, да, я закрив очі, взявся за узечку цього мішка і пішов вниз. Єдине, що ударився, ну, прикладом автомата в груди мене ударило, а так все, ні царапинки, нічого не було. Я коли далі відповз, побачив вже друзів своїх, почав їх прикривати вогнем, їм передав по радіостанції, що нормально, і вони потім пішли по моєму прикладу. І я тоді зрозумів, що от воно є, і я тоді дуже сильно повернувся і вірю дуже сильно в Бога. Саме моя мама покійна, побудувала цей храм в моїй душі. Колись видатний український письменник Михайло Коцюбинський сказав і написав: «Перемога наша в руках Бога, але геройство наше в наших руках». Чи зможе підтвердити ці слова Михайло Коваль? Я повністю погоджуюсь і постулат цей підтверджений неодноразово на полях нинішньої війни українськими бійцями. Фактично, стрінка, яку перегорнули наші солдати, офіцери і прапорщики, вона героїчна сторінка. Ми не дали сплюндрувати нашу державу. Тому я ці слова повністю, я під ними підписуюсь, вони повністю відповідають дійсності. На моїх очах починалася епопея антитерористичної операції. На моїх очах десантники 95-ї бригади разом з Національною гвардією і з гвардійцями 8-го полку Хмельницького спецназу якраз оточували місто Слов'янськ, яке було кублом сепаратизму. От. І таких, подивитись, дуже багато. Савур-Могила, Яловайськ, ну, не перерахувати, аеропорт Донецький, аеропорт Луганський. Я таких випадків бачу досить таки багато. Фактично, я своїми помічниками весь час знаходжусь на передньому краї, коли працюємо. Ми бачимо простих наших хлопців, українських хлопців, мужчин уже зрілого віку, якими може пишатись наша держава, їх рідні і близькі, от які мовчки виконують свою важку солдатську роботу. Я повинен сказати, що Україна може пишатися своїми захисниками. Фактично, 2003 рік, кінець вересня місяця, Україна до того не мала таких, на жаль, слава Богу, не мала таких випробувань, які ми побачили на острові Каса-Тузла. Були ситуації навколо Придністров'я, коли Україна, молода держава, зразу підняла Збройні Сили і вивела, і вони стали стіною навколо Придністров'я і забезпечили покій країни. Але такого відвертого втручання, такого тупого цинізму, я відповідаю за свої слова, які були в вересні-жовтні 2003 року, фактично ми до того не бачили. Фактично, це була проба пера у росіян. Коли ми знали про те, що готується 7-ма повітряна десантна дивізія, 108-й полк, 2-й батальйон до десантування на остров, і я це доповідав, то дехто посміхався. Але коли прибував на острові, бачив те, що там відбувається, то ця посмішка негайно злітала з обличчя. Я повинен сказати, що українські прикордонники, а це були і моряки, і льотчики,
показали самі кращі свої риси, самі кращі обличчя були на острові Касатугла. Більшість з цих офіцерів, прапорщиків і солдат, вони зараз геройські себе показують і на сході нашої держави. От. Тому я повинен сказати в котрий раз, що Україна має пишатися своїми і цінити своїх солдат. Як військова людина, я бажаю всім миру. Я бажаю, щоб всі наші солдати, здобувши перемогу, з гордо піднятими знаменами, повернулись до пунктів постійної дислокації. Щоб наші Збройні Сили набули ще більшого бойового досвіду, але цей досвід тільки їм потрібен був потім на навчаннях бойових. І щоб через ці Збройні Сили прийшло як можна більше наших українських хлопців і дівчат. Щоб ми ті негаразди, які існують навкруги нашої держави, прийшли єдиною українською родиною. Тоді ми будемо мати успіх, тоді ми будемо мати перемогу і добробут нашому домі. Все, що робить знаменитий український подільський генерал, він робить правильно. Хай так і буде. До побачення. До наступної зустрічі в ефірі.